приходять з різними плакатами, прапорами України, гаслами антивладними. Доброго дня, скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийти сьогодні на цей мітинг? Ви в прямому ефірі. Бачите, не всі. Телеканал Ньюзван, ви в прямому ефірі. Розкажіть нам, будь ласка. А чого ж ви останнє время на Ньюзван? Дуже дякую. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийти на мітинг? Ні, подождіть, я вам хочу задати. Ви можете бачити, люди не бажаються таки говорити, деякі з них, про мітинг. Давайте спробуємо когось іншого все-таки запитати.